Навчилася, як правильно тренувати пацієнта м'язи рук та ніг після ампутації для подальшого протезування. Ольга Глущенко – фізіотерапевтка одного з медзакладів Запоріжжя. Каже, стала однією з чотирьох лікарів з України, яких запросили безоплатно підвищити кваліфікацію в одному з госпіталів Іспанії. Коли надійшла інформація про стажування в Іспанії, нам сказали відправити резюме і мене відібрали. Це була програма, треба було вибрати людей з України. Було четверо в нас, з Києва люди, з Вінниці і я одна з Запоріжжя. Навчання під наглядом іспанських колег тривало 21 день, каже Ольга. Спочатку лікарі показували, як вони працюють з ампутованими кінцівками. За тиждень починали працювати ми. Робота полягала в основному в підготовці кукси до протезування, а саме масаж рубця, бандажування кукси або накладання силіконового лайнеру, догляд за шкірою, тренування м'язів кукси, тренування правильної ходьби з протезом. Фізіотерапевтка розповідає, вперше за свою лікарську практику довелося працювати з пацієнтом, який не мав ніг та очей. Каже, попри це чоловік мав велику жагу до життя та бажання якомога швидше відновитися. Ольга Глущенко розповідає, методика лікування в Україні не відрізняється від іспанської. Однак під час стажування навчилася проводити дзеркальну терапію після ампутації, котра допомагає позбутися фантомного болю. Дзеркальна терапія передбачає використання дзеркала для імітації використання ампутованої кінцівки. Коли відзеркалюється здорова кінцівка, мозок інтерпретує зорові подразники так, що наше тіло не ушкоджене. Ольга Глущенко каже, набуті знання та навички використовуватиме на практиці, особливо в роботі з військовослужбовцями, які дістали поранень. Єлизавета Баздирєва, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.